Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкрупська, рада вас вітати. Як завжди, по понеділках ми кажемо вам доброго здоров'я і говоримо про здоров'я наше та наших дітей. Сьогодні з нами сімейний лікар Великохатько Ірина Олександрівна. Доброго дня вам. Доброго дня. І говоримо ми на тему, яка досить часто обговорюється на кухнях, між мамочками, на майданчиках, і яка і досі не зрозуміла багатьом батькам, і часто дуже виникають випроси до лікарів, це тема ацетон, ацетон у дітей. Слово для деяких воно взагалі не неприємливе до здоров'я. Що таке ацетон, ми знаємо. Так, це рідина, якою розводять фарби. Але сьогодні говоримо, що таке ацетон у дітей, від чого він буває, як з ним себе поводити і що робити з дітьми. Якщо у вас виникли питання з цього приводу, телефонуйте до нас, ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону 47-63-37, він періодично буде з'являтися на ваших екранах, і ми з радістю відповімо на всі ваші питання. Отже, Ірина Олександрівна, почнемо з самого головного питання. Що це таке ацетон, про що йдеться, коли мова йде про організм людини, дитини, і вживається цей термін? Ну, ви знаєте, організм дитини взагалі з самого початку він постійно розвивається і постійно самовдосконалюється. Тому деякі системи вони працюють незлагоджено і не в повному обсязі. Тому це також може впливати на порушення жирового обміну. Те, що має сьогодні дуже велику суть. Тобто, що таке ацетон? В нашій печінці виробляються такі кетонові тіла, які ми потім і називаємо ацетоном. Але в зв'язку з тим, що деякі вже згадала, що деякі системи працюють в неповному обсязі, ці кетонові тіла вони можуть накопичуватися в організмі в надмірній кількості, що потім призводить до інтоксикації. І вже наші дітки вони відчувають на собі певні прояви. Які, цей ацетон він має виводитися якось з організму, ці кетонові тіла, чи як? Ясна річ, ці токсини організм наш повинен виводити, да, назовні, які виходять з течею або потом. Ось, значить, хочу уточнити причини, те, що от важливо, да, для батьків, які повинні знати, звідки він береться і чому він підвищується. Значить, причини найважливіші – це не раціональне харчування дитини. Тобто, помилка батьків, в першу чергу, коли дитина переходить з грудного вигодовування на самостійне, і вони починають його кормити тим, що от є у нас на загальному столі. Да, це борщі, це йдуть там смажена картопля, це котлетки. Особливо бабусі радіють, це... коли діти беруть за загальним столом, так, їдять, звісно, все підряд. І в першу чергу це смажена страва. Навіть дитинки достатньо одноразово прийняти жирну страву для того, щоб підвищився рівень кетонових тіл в організмі. Тобто це не спрацьовує якось печінка, так, чи як? Це печінка у нас функціонує постійно, але коли йде нагрузка на організм, вона працює в посиленому, да, режимі. Посиленому режимі і йде виробка цих кетонових тіл надмірна. Угу. І вони накопичуються в організмі в великій кількості. Вони вже виділяють, в свою чергу, токсини, які і пагубно впливають на організм. Що ще може вплинути так і підвищити рівень цих як тіл? Як нераціональне харчування, так і недостатнє харчування. Да? Тобто, коли організм дитини не получає ті мікроелементи і ті поживні речовини, які йому потрібні для розвитку. І, звісно, організм починає використовувати свої резерви і витрачає із-за цього дуже багато своїх сил. І коли вже ми маємо підвищення кетонових тіл, ацетону, у нас є інтоксикація, організм вже не має сили і змоги виводити їх в зовнішню среду, так як він потратив весь свій ресурс на видобутку їх.
Ось, і тому дуже доцільно це повноцінне харчування і правильне дитини. І третя причина також може впливати – це супутні хронічні захворювання, от такі як цукровий діабет, кишкові інфекції, да, які спричинюють. Тобто дитина харчується правильно, і здоровий в неї сон, і спосіб життя в неї так, як годиться, але ми маємо підвищення ацетону. Це також може призводити інфекційні захворювання. А втома чи спека? Спека, ну як спека? Спека, вона дає, скажімо так, старт для дуже багатьох змін в організмі. А от втома, це відноситься туди, як я вже говорила, організм не має змоги і сили для того, аби боротися з тими змінами неправильними, які проходять в нашому, ну не в нашому, а в організмі дітей. Як би там не було, якою б не була причина, ми про них поговорили, що робити, і, верніше, які перші ознаки надлишку цього ацетону в організмі? Перші ознаки – це ну, кожна матуся, да, кожен батько, він бачить перші любі зміни в організмі дитини, або гарні, або не дуже. В нашому випадку зміни проходять не гарні, тобто ми можемо бачити це втомлюваність, млявість. Дитина скажеться на головний біль, на білі верхній ділянці живота. Це може бути нудота, це ну, вже в таких от, в крайніх випадках це блювання і навіть підвищення температури тіла до 39 градусів. Угу. І як зрозуміти, що це ацетон? Так, як я вже казала, в таких тяжких випадках ми можемо відчувати запах ацетону з рота або в сечі. Для того, аби вияснити, це помилково, чи це наші, у матусь бувають такі, от, знаєте, навіювання. Да, навіювання, або надмірні переживання, і вони починають уже весь томник захворювань приміняти на своїй дитині. В аптеці є доступні тест-смужки. Такі полосочки, в яких є спеціальний от індикатор, який реагує на ацетон, і вони доступні, продаються без спеціального рецепту. Кожен із батьків може його придбати, але ним потрібно правильно користуватися. Тобто береться сеча дитини, але не пізніше, ніж 3 години від її виведення. Опускаємо ми в цей стаканчик з сечею папірець. Обов'язково, я перепрошую, ранкова сеча має бути? Не, чи в будь-який не момент? Не обов'язково, головне, не більше 3 годин від її виведення сечі. Угу. Ну, маленькі діти, вони в основному вже ходять у нас в туалет на горщик. Угу. Правильно? От. Значить, опускаємо ми смужку, витримуємо хвилинку. І потім ми беремо інструкцію, тому що смужки вони інших різних фірм, і, звісно, показники у них будуть різні. Тому ми беремо інструкцію тієї смужки, яку ми придбали саме цієї упаковки, на яка була раніше. І дивимося результат. Значить, якщо у нас результат плюс і мінус, буває так, плюс-мінус, це вважається легка ступінь інтоксикації, і цю проблемку можна вирішити вдома амбулаторно. Не обов'язково викликати лікаря або нестися стрімголов в лікарню. Значить, дитині можна дати рясну кількість лужних напоїв. Да, це мінеральна вода без газу або поляна квасова, та ж вода боржомі, головне без газу. Ось, якщо у нас відповідь 2 плюси, це вже у нас йде середня ступінь тяжкості. Бажано проконсультуватися з лікарем, але поки батьки дійдуть до лікаря, вони також повинні вже щось робити. Знову це ж стосується прийому лужних розчинів. І сюди можна навіть додати такі сорбенти, які не будуть для дітей страшні, небезпечні. Це як смекта і ентерозгіль. Це те, що буде виводити да, за надмірну кількість. І ще хочу трошки кількість. Наголосити на правильність прийому лужних розчинів. Коли ми їх зробили, навіть деякі мами, у них уже вдома в аптеці лежить регідрон на всякий випадок. Це порошочок, який розбавляється на 1 літр води кип'ячиної, але вже кімнатної температури. І кількість дається кожних 10-15 хвилин по 2-3 столових ложечки. Угу.
Тобто. Да, тому що якщо дати велику кількість, там пів склянки, склянку, ми спровокуємо повторне блювання у дитини. Тобто ми не покращимо стан, а навпаки, ми його погіршимо. Якщо дитинка зовсім маленька, да, там от рік її, яка не розуміє або в паніці вона не буде пити той розчин, який ми даємо, можна, скажімо так, вдатися до хитрощів. Це береться піпеточка або шприц, але без іголочки, тому що ну, можна нашкодити. І ми беремо щочку, відводимо в сторону і буквально по декілька натискань, але вже тут кожних 5-10 хвилин, тут потрібно частіше. Тобто це випоювання повинно бути систематичним. Систематичне, да, поки у дитини не буде блювання. І йдемо на консультацію до лікаря. Але якщо ми бачимо відповідь 3 плюси, да, це стан тяжкий, і вже потрібно викликати швидку допомогу, і дитину направляють до стаціонарного лікування. Що може спровокувати такий високий рівень ацетону? 3-4 плюси, якщо не звернутися вчасно по лікарську допомогу? Ну, в тяжких випадках це летальний. Летальні випадки, тому що йде інтоксикація, це пошкоджуються органи, порушується її функція роботи. Також дитина може впасти в кому, а якщо у неї є вже цукровий діабет, це спровокує до гіперглікемічної коми. Тобто, ну, наслідки можуть бути різні. І аби їх не провокувати, не чекати, ми дитину доправляємо до лікарні. Яким є лікування? Симптоматичним чи специфічне якесь лікування вже в лікарні, якщо Ну, у поставили що? лікарні, звісно, в першу чергу дитину зразу її починають крапити, тобто інфузіонна йде терапія, тому що організм звільняють від токсинів. Також можуть зробити їй клізму для того, щоб зменшити температуру тіла і також зменшити прояви інтоксикації. Хоча клізму можуть зробити і батьки вдома, поки їде швидка. Це або кімнатної температури розчин, або розчин натрію. Це береться чайна ложечка соди на одну склянку води і робиться клізма А дитині. для чого очищується кишечник? Тому що токсини вони всмоктуються через лизову оболонку. Саме в кишечнику, Ну, не так? саме в кишечнику, але і там також. Тобто ми полегшуємо стан дитини при Дитини, цьому. ми зобов'язані полегшити стан, поки приїде швидка. А далі терапія яка? Тільки випоювання або. Ви знаєте, коли вже дитина в лікарні, там лікарі роблять діагностику. Тобто вони або це у нас можливо причина саме в підвищеннях кетонових тіл. Або це у нас може бути як прояв кишечних інфекцій. І вже коли лікарі роблять діагностику, да, диференційну діагностику, тому що від цього залежить лікування. Тобто потрібно додавати туди антибіотикотерапію, обов'язково йде вітамінотерапія. І лікарі для того, аби виявити свій метод лікування, вони, звісно, проводять такий от обсяг і повний обсяг обстеження. Скажіть, будь ласка, дуже часто можна почути від матусь, що моєї дитини постійно ацетон. Це якісь, чи є це хронічна хвороба, чи це. Постійно ацетон, можливо, ми можемо спостерігати у діточок з першого року народження до 12-13 років. Він може бути постійно виявлятися в крові або одноразово. Після 13 років вже організм дитини сформований, всі системи працюють злагоджено і вже підвищення ацетону немає, от такого раптового або незрозумілого. Вже після 13 років, якщо він підвищується, то це вже йде порушення певного органу або коли йде вже ясна причина, що це проблема в харчуванні. Чому в одних дітей взагалі ніколи до цього періоду, там 13 років, вони і не знають ні батьки, ні діти,
про що таке ацетон, а в інших він періодично, постійно підвищується. Це помилка батьків чи все ж таки є якась схильність до цього? Не то, що помилка батьків, це коли дітки більш ослаблені, ніж інші. Да? От навіть в одній сім'ї може бути двоє-троє діточок, але у кожного своя імунна система. Хоча всі харчуються за одним столом, всі вживають одні і ті ж продукти харчування, але вони сприймаються організмом і виводяться зовсім по-різному. Тому і йде реакція на, скажімо, попадання якогось вірусу або антигену в організм дитини по-різному. От такі от прояви будуть, ми можемо спостерігати у діточок, у яких імунна система ослаблена. Тобто в цей період може бути просто в дитини ослаблений організм і звісно, спровокувати таку реакцію. І тому така от одна із головних ціль профілактики, да, підвищення ацетону, це здоровий сон дитини. Тобто дитина повинна спати не тоді, коли вона хоче. Особливо я зараз останнього часу часто чую, і навіть від свого сина, у мене літні канікули, я маю право спати тоді, коли я хочу. Або в мене завтра вихідний, в садочок не йду і тобто можу... Тобто це після 23-ї години, після 24-ї години, і встану, коли ні. Не можна йти у дітей на поводу. Значить, дітки повинні спати з 22 години до 7-8 години ранку. Саме в цей час проходять всі оці от обміни речовин, оця вся інформація, яку вони прийняли за весь день, вона вся розміщається по полочкам, як потрібно. Тому здоровий сон – це основа їхнього, скажімо так, гарного самопочуття наступного дня. Це йде основа поведінки його внутрішніх органів і їх робота. Тому здоровий сон – це дуже важливо. Також правильний спосіб життя здоровий. Да? Це гімнастика ранкова, хоча деякі батьки не звертають, на жаль, на це увагу. Але ось такі от дрібниці – потім вони впливають на розвиток дитини. У них немає, не входить це в звичку. І от вони прокидаються зранку, перше це планшет, це телефон, це зразу мультики. Я думаю, що саме цим і спровокована така часто поява такого діагнозу, тому що також можна почути, що багато хто каже, раніше ми не чули про цей ацетон і не знали, що це таке. Він завжди був, є і буде, на жаль. Але потрібно правильно на нього реагувати і правильно з ним боротись. Щодо харчування в період лікування і після лікування, отже, якщо вже знята така гостра інтоксикація організму, дитина просить їсти, що їсти, як їсти? І... Харчування дитини, да, в такому от, в періоді, воно повинно бути збагачене, це овоща, ну, овочі, фрукти, і не в якому разі смажена страва. Тобто жирна їжа дитині заборонена. І не тільки в період лікування, але й потім. Тобто це показує батькам, що організм дитини не може приймати таку кількість неправильної страви, яку вони їй дають. І це не тільки в молодшому віці. Це бажано робити на протязі всього життя. На жаль, це не кожному під силу боротися з такими от вредними, скажімо, звичками. Ну, а є якась специфічна дієта саме в цей період? Специфічна – це побільше велика кількість рідини, да, лужні розчини, і ми вбираємо жирну страву. Все. А щодо молочних продуктів і кисломолочних? Це вживається. Вживається? Да, це молочні каші, це, на цьому обмежень немає. Сири, все інше. Ну, як ну, сир, творог. Кисломолочний да, сир. Це можна, тому що є сири, вони з домішками спейсі, з домішками різних там вкусових рецептів. Саме кисломолочний сир, можна. Так? І щодо, знову ж таки, харчування, хотілося б дізнатися щодо дитячого харчування, от яке вже готове, продається у нас в спеціалізованих магазинах. І такі популярні зараз творожки, так, Машенька і всі інші, які знаєте, діти просто обожнюють, я ставлюсь їх негативно. Особисто я. В свій час я дитині цього не купувала, хоча була можливість. Мені краще було витратити лишню годину, аби це зробити самі, тому що я знаю ту пропорцію
да, продуктів, які я беру, і що я туди кладу, я, ну, не рекомендую мамочкам купувати. Просто більшість матусь вважають це дієтичним харчуванням. Ну, опять же, дієтичне. Воно не завжди відповідає вміст тому, що написано на етикеті. Угу. Один раз, можливо, так от помилитися, і це також може бути, призвести до поганих наслідків. А овочі, фрукти в сирому вигляді, чи пропарені, чи запечені, чи сирі також можна? В період лікування? В сирими краще їх не вживати. Проварені, на пару, от часто бувають, мами беруть, пароварка майже у кожної їсть, там буквально 5-3 хвилинки обдаються вони паром, аби убрати всі ті шкідливі речовини, які там є, і дають діточкам на вживання. І наостанок про профілактику ацетону. Отже, якщо вже таке відбулося, ви вже сказали, що робити далі, це дотримуватися харчування, сну. І якщо ми не хочемо, щоб це відбулося, те саме, але давайте повторимо, як себе поводити, щоб наші діти все ж таки не страждали від цього діагнозу. Профілактика також в першу чергу інфекційних захворювань. Сюди входить це щеплення, яке потрібно робити дітям постійно і по календарю. Не повинно бути у мами, ой, там у моїй сусідці були наслідки від щеплення, а я й свої також робити не буду. Це помилка батьків, яка також потім призводить їх дітей до таких от наслідків. Тобто щеплення ми робимо, бояться нічого не потрібно. До профілактики також ми відносимо це здоровий сон, це правильне харчування, воно має бути збалансоване і раціональне. Не тоді, коли дитина попросила, от, допустим, я от згадала, що дитина голодна і накормила, або от вона попросила, ні, воно має бути по часу. Там, 8 годин ранку, в 11, в 2 години дня, в 17 і в 19 годин. Хоча тому що би, наш організм – це такий дитина може загратися, вона може елементарно так забутися, да, що вона хоче їсти. Вона про це може згадати, коли вона вже пропустила 2 прийоми харчування. Тому це потрібно держати на строгому контролі. І також моя порада батькам звертати увагу на те, чим кормлять їхніх діточок в дитячих садочках і в шкільних закладах. Тому що там, на жаль, дуже часто є такі страви, які не комбінуються разом, але дітки їх вживають. Я розумію, що там є певні органи, які за це відповідають, але не завжди вони дотримуються тих от норм, які потрібні, на жаль. І ми також через це все пройшли. Треба самим також тримати це на контролі. На контролі і цікавитись всім, де твоя дитина приймає участь. Угу. І зараз спека, як дитину також оберегти, тому що спека також провокує багато інфекцій, так, багато всього. Ну, да, спеку підвищена температура, вона є вогнищем для розмноження дуже багатьох збудників. Тому в першу чергу, коли ми дитину виводимо на вулицю, да, на подвір'я, ми потрібно їй надіти панаму, аби не було сонячного опіку або удару. Ми повинні слідкувати, аби дитина мала чисті, охайні ручки, тому що у них звичка, все, що вони бачать незвичне, вони їх на смак пробують. Ось також постійно у дитини повинна бути пляшечка водички з собою. Не чаю, тому що чай, любий напій, такий солодкий, да, має в собі глюкозу, яка потім провокує на добавлення рідини в організм. Тому краще це звичайна вода. Скільки дитині треба випивати в таку погоду? Ну, ви знаєте, в середньому це також залежить від віку. В середньому літр, півтори. Отак. Рідини для того, щоб був баланс якийсь, да, в організмі. Це крім супчику, крім компотику, як там мами бувають, дають там какао, молоко. Це окрім цього всього, цієї рідини, вода в чистому вигляді півтори, літр, півтори. Дякую вам за те, що надали нам цю інформацію. Сьогодні ми з вами говорили про ацетон у наших дітей. Сподіваюся, що, незважаючи на сприятливі умови для інфекцій та хвороб, влітку ваші діти будуть здорові і не будуть хворіти. І захищені
самими ж батьками. Отже, з нами сьогодні була Великохатька Ірина Олександрівна, сімейний лікар, яка багато знає про здоров'я всієї сім'ї, дітей зокрема. Дякую вам, зичу вам також міцного здоров'я вашій Дякую. Сім'ї. Дякую глядачам, що були з нами. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте здорові!